Слава Україні! Розпочалася 648-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 88 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 20 авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовану ракету Х-59 та 12 БПЛА типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 10 ударних БПЛА. Авіаційних ударів зазнали Козача Лопань, Петропавлівка Харківської області, Щербинівка, Авдіївка та Побєда Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Бєлгородській області. В зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки, Іванівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де силами оборони відбито 7 атак. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районі Серебрянського лісництва Луганської області, де силами оборони відбито 4 атаки. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області, де нашими захисниками відбито 21 атаку. Силами оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія на Авдіївському напрямку окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського Донецької області, де силами оборони відбито 25 атак. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони відбито 11 атак. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах південно-східніше Вугледара, західніше Старомайорського Донецької області, де наші воїни відбили 3 атаки. На Запорізькому напрямку противник 12 разів безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного, західніше та північно-західніше Вербового Запорізької області. Водночас сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. Продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби підрозділи ракетних військ завдали ураження по 2 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 1 пункту управління, 3 складах боєприпасів та 4 артилерійських засобах противника. Також минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 1 керовану авіаційну ракету Х-59. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 930 окупантів, 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 22 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримайте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!